Українським прикордонникам не дозволяють навіть ззовні оглянути так звані гуманітарні вантажі з Росії. Про це заявив голова ДПС Віктор Назаренко. Нагадаю, тепер Росія обіцяє відправляти машини на Донбас щотижня. Наступні два очікують 19 та 26 березня. Подивитися, що всередині. В Ростовській області готові 20 українських прикордонників і 6 митників. Однак працювати їм не дають. На підставі нот Міністерства закордонних справ Російської Федерації здійснюємо зовнішнє спостереження. Гум-конвой, так званий, який на сьогодні планувався, ми не приймаємо участі навіть в зовнішньому спостереженні, тому що, наприклад, не було ноти, відповідно, Міністерства закордонних справ Росії.